Там залоджувався фундамент і капсули Українського православного Київського патріархату. Все село це знає. Але ну, так сталося, що в наш, можна сказати, такий багатій в селі є в нас такий, який вирішив зробити все по-іншому. Як його звати? Організатор Вітрокан Анатолій Олександрович. І там своїх таких 15 чоловік, таких довірених осіб, і вони якби сюди ходять і отак пересвятили, переробили, що Московська стала церква. Хоча домовлялися самого початку, що мало бути Українська православна Київського патріархату. Вона й заложена. У нас були збори. На зборах було присутньо 133 чоловіка. Тобто це є більша половина села, які прийняли і проголосували за те, щоб була церква, ось ця церква, яку ви бачите, щоб була Київського патріархату. Документи ми подали на Луцьк, ті пішли, ми хочемо все законним шляхом. Якби, може, війни не було, можливо, може, хтось би мовчав. Просто там і суті склалося. От, певних там 7 років люди мовчали. От так, ну, от була побудована, ну, думають, ну, побудували, вже Вітрук там все, якби взявся, ну, тут фінансувати, вже. Люди мовчали. Але коли сталася війна, коли наші хлопці були там, вони то все пройшли, побачили ту всю несправедливість, розумієте? І просто, ну, ненормально. Вони прийшли сюди, і один з учасників зайшов, і батюшка не захотів його навіть посповідати. Ви в церкву ж можете зайти? Зайти можете? Можемо, але останнім часом вони нас виганяють. Ми хотіли зайти. Як виганяють? Ну, нормально виганяють, це не ваша, ваша церква тут, а йдіть сюди. Громада своєю більшістю проголосувала за те, щоб об'єднатися. По-перше, щоб об'єднатися в єдиний Київський патріархат, а по-друге, щоб служити в храмі, який є власністю громади, на який громада збирала кошти, за пожертви тих коштів був цей храм збудований. І тому на сьогоднішній день громада хоче служити українською мовою в храмі за українське військо, за українську владу. Але бачите, на жаль, змоги наразі робити такої не маємо, бо вже цілий місяць поспіль привозять людей, Ковель, Ратно, Рожище, і де тільки не можна, щоб ми тільки не зайшли до храму. Якщо ви хочете взяти, то просто скажіть, хай місні жінки, там, ну, хто там є з місних, хай відійдуть в сторону. А ті, як приїхали собі на службу, хай будуть. І побачите, скільки буде людей. Ще не всі зараз доїдуть. 400 чоловік. А от всі бачите, от також через неділю і з'їжджаються сюди. Бачите, з яких сіл? Тут окна всі побачите. Раз, два, три, чотири, п'ять і сто. Вони ж бояться. Вони бояться самі вийти до церкви. Бояться самі. Вони навіть не суїзволять піти самі до церкви. Все чужі люди. Кажуть, що пропонували, аби була єдина церква тут, але от, ну, кажуть, що ви з ними не хочете розмовляти, не йдете на діалог. Що ви скажете? Перше, що це є брехня. Друге, те, що ми з храму ніколи нікого не виганяли. Я нікому не забороняю ходити в цей храм. Було різної дезінформації, те, що я воїнів не причащаю, не сповідаю, що я виганяв того староста, який був раніше в нас із церкви. Але ж це все є дезінформація. У нас нема конфлікту, але в першу очі вони зібралися, їхня громада приїхала до нас помолитися. Багато людей. І ми пішли до їх для того, щоб поговорити цю нашу. Але, на жаль, вони не схотіли з нами розмовляти. Вони нас обізвали, молоді люди, навіть матюками. Чого ви сюди приїхали, чого ви сюди прийшли? Але, в першу очередь, ми хотіли б спілкуватися, хотіли б знати їхні погляди. Їм надали приміщення. На жаль, вони палець не вдарили. І от результат – краще забрати новий освячений храм, чим будувати новий. Ми їм не забороняємо. Люди казали, що навіть поможуть їм, але вони такого не хочуть. Наприклад, в Овадному будували храм, заложила наша церква, фундамент зробили, раз вони забрали і стала їхня церква. В Білині також охнівчани допомагали будувати храм, але ж вони на його не претендують. Ми ж їх, на їх погано слово не кажемо. Ми їх поважаємо як людей. Ну, може, вони в чомусь, як говорить багато мудрих людей, особливо старих. Якщо Господь наказує людини, в першу очередь, що він забирає в її? Розум.
Це не моя відповідь, це відповідь всіх людей. Але чи, наприклад, дали б можливість там, ну, щоб почергово служби відбувалися? А чого не мають доставати? Розумієте, от, розумієте, ви маєте, хотіли ви маєте почекати. Хотіли бюджетний день в хаті як хазяїн, а на другий день сусіду віддали. Ви б хотіли б так бути? Ну, подивіться, хороший будинок, я б пішла б туди жити. Ага. В мене гірший. В неї гірша хата. Ну, хай забирається станиці з хати, я піду туди. Тиждень проживу. Як ви на це дивитесь? Як ви на це дивитеся? Ну. Можна так? Ні, річ в тім, що сьогодні немає потреби таке робити, тому що вони мають приміщення, їм держава виділила приміщення, і вони мали можливість, як зареєстрована громада, і будувати. Ця громада збудувала собі храм, і сьогодні тим радіє, і дверей ні для кого не зачиняє, врешті-решт. От. Їм точно такі самі, закон наш український надав точно такі самі права, от, і можливості, і вони теж могли збудувати собі храм, і для того, щоб сьогодні не воювати за якийсь храм. Тому я думаю, що це питання знято і де-факто, і де-юре.